Аліна ось-ось стане матусею. Розповідає, через карантин їй довелося лягти на збереження. Перед пологами жінку ізолювали, аби убезпечити її та немовля від коронавірусу. Ну, нас ізолювалися, родственника бачитися не можемо. Партнерські роди теж відмінили. Ми вже якби готувалися до цього, але сказали, за карантин не можна. Нас дезінфіцірують палату 3 рази в день. Носимо маски, міняємо 3 години кожен. Врачі видають нам нові маски. Вагітні, за даними лікарів, не є більш вразливими до коронавірусу. Але можуть мати тяжку симптоматику, особливо наприкінці вагітності. Тому породіллі у групі ризику, це розуміє пані Тетяна. Народжувати їй за 2 місяці. Вона та рідні прагнуть, щоб все пройшло добре. Оберігаємося, менше спілкування, менше, навіть вдома, навіть не в лікарні, навіть вдома. По гостям не ходимо, нікуди лишній раз не ходимо, ну, оберігаємося. То, що ізоляція, ну, понятно, що без неї нікуди, ну, тому що карантин. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, на Дніпропетровщині вагітних з пневмонією або симптомами, схожими на коронавірус, направлятимуть до Слобожанської центральної лікарні. Однак, поки що МОЗ не визначило медзаклад госпітальною базою. Якщо ж коронавірус підтвердиться, пацієнтку приймуть в лікарні Мечникова. Там для породіль окремий корпус на 70 ліжок. Є окремі маніпуляційні. На сьогодні в регіоні 4 вагітних з коронавірусом. 23-річна породілля з Марганця на 7-му місяці вагітності через ковід втратила двійню. Одна породілля вже народила здорового хлопчика. У нас була одна жінка, яку ми вже виписали з 2 негативними результатами ПЛР, зі здоровим хлопчиком, вона поїхала додому. Медики акцентують, аби не наразити себе та немовля на небезпеку, вагітним слід дотримуватися загальновідомих правил. Уникати скупчень людей, мити та дезінфікувати руки, укріплювати імунітет і менше користуватися транспортом. Як можна менше общатися, контактувати з окружаючими людьми, как можно чаще мыть руки при первой же возможности, с мылом хорошо обрабатывать и мыть руки, и маски носить. На сьогодні поки невідомо, чи може бути дитина інфікована у череві матері. Зазвичай немовлята, яких народили матері з COVID-19, мають негативний тест. Тож медики дотримуються думки, шляхи зараження малят не відрізняються від шляхів зараження дорослих повітряно-крапельним шляхом через контакт з хворим. Кристина Малікова, Денис Крикос, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».